До нашої студії, як я вже і казав, сьогодні завітала Ольга Морозова, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії факультету політичних наук Чорноморського національного університету імені Петра Могили. У коло наукових інтересів пані Ольги входять проблеми історії України 20-го століття, історичне краєзнавство, українське національне відродження, історія мовного питання в Україні і також історія Миколаївщини. Також пані Ольга написала книгу, вона є автором книги «Майдан від першої особи». Співавтор, якщо можна, да. Так, тобто ви, кажемо вам спочатку, доброго ранку. Доброго ранку всім. Ви досліджували питання Майдану не тільки в Києві, так, а як все це відбувалося в різних регіонах України і в тому числі і в Миколаєві, так? І чому взагалі ви вирішили дослідити цю тему так глобально, оскільки можна було просто ну, не пройти осторонь і для себе щось там зафіксувати? А саме ось це вилилося, ну, ми бачимо у книги. Дуже дякую за питання. В першу чергу хочу сказати, що ми як історики, в принципі, це наше покликання, да, це наша основна справа – фіксувати все те, що відбувалося. І, звісно, що пройти осторонь таких питань, як Майдан, Революція Гідності, просто неможливо було. Дуже довгий час я виношувала в собі, в своїй голові ідеї, да, що це треба фіксувати. У нас багато студентів брали участь в цих подіях, ми самі підтримували, звісно, і багато миколаївців. Ну, а що стимулювало, скажімо, взагалі-то це був проєкт Інституту національної пам'яті, який сьогодні очолює Володимир В'ятрович. Мені зателефонували представники цього інституту і запитали, хто у вас займається збором спогадів. Ну, і, в принципі, на той момент не було такої людини не було, запропонували попрацювати, ну, це як волонтерство таке, да, але ми як історики мусимо це робити. Таким чином я взяла на себе таку відповідальність, ми почали працювати. В цілому це загальний проєкт, який називався, такий загальноукраїнський проєкт, який називався «Майдан. Усна історія». Київські вчені, вони перші почали відгукуватись на ті події і почали описувати те, що сталося на їх очах. Скажімо, ось я принесла з собою таку літературу, хочу показати. Вийшла така книжечка «Майдан від першої особи». Тут кандидатки історичних наук виступають авторами. Ще ми бачимо, там написано 45 історій Революції Гідності. Революції Гідності, так. Да. Тобто тут зібрані історії киян, які простояли на Майдані, да, їхні трагедії тощо. Це була перша така, перша частина загального проєкту. Друга частина, Київ видав «Майдан від першої особи. Мистецтво на барикадах». Це не менш цікава книжка, тому що, от зверніть увагу, саме мистецтво на барикадах. В Майдані брали участь різні особи. І дуже багато було кінорежисерів, співаків, художників тощо. Тобто тут показали вчені про те, що Майдан – це, от, як за спогадами, да, учасників Майдану, Майдан – це культура, вони казали, що сформувалась власна культура така специфічна на цьому Майдані, і це щось унікальне було для історії України тощо. Але це дуже небезпечна культура, я хочу зазначити, насправді-то. Це культура, яка формує нашу свідомість, це та культура, яка буде, на якій ми будемо виховувати майбутні покоління. Ну, вона завдала такий тон, куди має рухатись українське суспільство. Пані Оля, розкажіть, будь ласка, на вашу думку, як історика, наскільки сильно відрізнявся Майдан, котрий Революція Гідності нам відомий, від попередніх? Ми знаємо, що була помаранчева революція, був тарифний Майдан, здається, так? Не пам'ятаю, у якому році. Ну, що можна сказати? Тут навіть самі учасники Майдану пишуть про те, я вже не буду цитувати, хоча собі і закладки зробила, що Майдан відрізнявся. По-перше, помаранчева революція, ми знаємо, відбулася і на краще без кровопролиття, це було унікальне явище. Але в помаранчевій революції більша увага зверталась на культуру, так само на спілкування, да, з цікавими людьми тощо. І ось тут один з представників Київського Майдану пише про те, що він сам письменник, пише про те, що ось такою особливістю Революції Гідності було те, що саме в Революції Гідності люди чітко хотіли змінити
мали певну ціль. Вони не мали ціль поспілкуватися, да, якось духовно збагатитися. Вони мали певну ціль досягти того, чого вони прагли, да, чого люди вийшли на Майдан, тому що була чітка відмова уряду від того поступу проєвропейського, який дуже довгий час нам обіцяли. Тобто їм вже не треба було це все, ці вірші, музика, це було така для підтримки атмосфери. Але основна мета була зовсім-зовсім інше. І ось він описує те, що каже, я коли з людьми спілкувався і казав, я письменник, люди були достатньо серйозно налаштовані і не всіх цікавила моя творча діяльність, вони прийшли з певною метою досягти цілі. Ну тут, напевне, можливо, ось така була відмінність, я би так сказала. Тобто, так як після Помаранчевої революції не сталися кардинальні зрушення, на які чекала основна маса людей, да, люди були розчаровані, то вже люди не хотіли повторювати те, що було. Тобто, на жаль, історія нам показує, да, що після першої революції влада мусить робити певні висновки. Якщо ці висновки не робляться, проходить певний час і знову буде вибух. І невідомо якої сили. Тобто на сьогоднішній день ми це теж мусимо розуміти і чітко усвідомлювати, що ось, власне, так як зберіглось дуже багато проблем, які не вирішені, да, на сьогоднішній день, те, що нам влада обіцяла, то ми мусимо бути насторожі, да, і, власне, все робити для того, щоб не було наступного вибуху. А також ви досліджували питання Майдану в регіонах, uh-huh, так, не тільки uh-huh, в Києві. Uh-huh. А до цього ми говорили з Владленою Русовою, вашою uh-huh, колегою. І ми говорили про таке питання, що наскільки ось Майдан, взагалі, як явище, був необхідний uh-huh, саме в Миколаєві. Тому що ми казали, що можливо, такої ось суттєвої функції для Миколаєва він не ніс. Але це був дуже хороший знак підтримки, солідарності із Київським Майданом, показати, що ми Миколаїв, ми Україна, ми то, також прагнемо до гідного життя. Так. Наскільки взагалі було, з точки зору історії, важливо підтримати Майдан в регіонах? Ну, я хочу сказати, звісно, що у нас все, що відбувається в нашому житті, не мусить відбуватися лише в центрі, то зрозуміло. Тобто ми кожен на своєму місці мусимо робити все для того, щоб сталися певні зрушення, да, на благо нашої держави, на благо майбутніх наших дітей і тощо. Звісно, що майдани в регіонах були дуже-дуже-дуже важливими. І ось, власне, я досліджувала саме Миколаївський майдан. Ну, і хочу сказати про те. По-перше, ось покажу, знову ж таки, вийшли книги. В 2017 році вийшла достатньо перша. Достатньо об'ємні. Достатньо об'ємні. Майдан від першої особи, регіональний вимір. Тобто тут науковці... Там все, що відбувалося в регіонах. Так, правильно? Все, що відбувалося в регіонах. Ось, власне, і була така ідея, чому ми описуємо лише те, що відбувається в Києві, адже регіони відіграли величезну роль. Адже представники регіонів, майже кожна особа, яку ми опитували, чи ви брали участь, було таке питання, чи ви брали участь в Київському Майдані, кожна особа брала участь і в Київському Майдані. Наскільки це було можливо, так? Ну, і, власне, перша... Ми бачимо, що тут випуск третій, частина перша, їх так. Дві частини чи більше? Їх дві частини. Я взяла з собою перша частина і друга частина. Просто-напросто не поміщалися, скажімо, всі інтерв'ю одну частину, тому перша частина вийшла трошечки раніше. Тут зібрані історії регіонів, починаючи від Автономної Республіки Крим. Ми бачимо, да, Вінницька область, Волинська, і завершуючи за абеткою йде, завершуючи Луганською областю. І дуже цікаво, ну, от, власне, як структурно побудована ця книга. По-перше, описується, як з'явилась ідея розбудови цієї книги. Ось робоча група працювала. В кожному регіоні була відповідальна особа, яка займалася збором спогадів про Майдан. Конкретні цілі, щоб так. Це було структуровано. Так, так, так. Ну і далі, ось ми бачимо, починається з Автономної Республіки Крим. Так. Найактивніші учасники, звісно, що всіх охопити це просто нереально, але от люди, з якими працювали, найактивніші учасники, представлені цікаво, якого року народження. Тут ми можемо статистику прослідкувати, да? Що це було за покоління. Далі, хто вони були за освітою. Ну, от, власне, коли я, наприклад, працювала, у мене і анкети ж залишились, то що це були за люди? Це були люди всі з вищою освітою, це були економісти, це були вчителі, це були громадянські ось, активісти. До речі, якщо ми можемо побачити в Автономній Республіці uh-huh. Крим, насправді серед найактивніших учасників не так вже й багато молоді.
Зовсім абсолютно різний вік. Абсолютно. Тобто це показує, що це було таке явище, яке об'єднувало будь-яку категорію населення. Звісно, що такою рушійною силою взагалі Революції Гідності це була молодь, це було студентство, з яких почалися ці події. А щодо Миколаєва? Щодо Миколаєва. Це Миколаїв вже представлений в другій частині і в минулому році сталося, в 2018 році, до речі, видана, да, ця книга, була презентація, і сподіваємось, що десь в вересні, в жовтні буде у нас в Миколаєві презентація цієї книги. Ми запросимо представників Інституту національної пам'яті. Починається вона Львівською областю за абеткою, потім іде Миколаївська область. Ну, власне, щодо Миколаївської області, як ми починали збирати спогади? В першу чергу, ну, це дуже велика відповідальність, по-перше, на мені, да, так лежала. І як, з чого починати? В першу чергу, я дуже боялась того, щоб, наприклад, в цю книгу не ввійшли люди, які, можливо, один-два дні прийшли на Майдан, щоб, можливо, просто проходили повз, скажімо так. Да, або проходили повз. Ну, на жаль, є і такі. Так. Я дуже боялась, я старалась серйозно підійти до цього питання. Таким чином, я вийшла на координатора Майдану нашого Миколаївського. По-перше, одним з перших, да, хто почав закликати вийти на Майдан Миколаївського, це були представники Демальянсу, це була Євгенія Матейчук і Катерина Стоколяс-Литвиненко, яка була теж вже представлена. Таким чином, це ті люди, які почали збирати наш Миколаївський майдан. І, звісно, це були ті люди, які щодня стояли на Миколаївському майдані і знали основних активістів в обличчя, тому що вони з ними спілкуються щодня. Я зателефонувала Катерині і запитала допомоги. Кажу: Катю, порадьте, будь ласка, тих людей, які дійсно достойні того, щоб були, щоб увійшли до цієї книги. Звісно, що ми не так багато зібрали спогадів. Чому? Тому що люди не, по-перше, люди зайняті, розумієте, це і час, і різні ситуації тощо, але ми їх зібрали. Таким чином було опитано близько 20 осіб, найактивніших, зараз я швиденько знайду. Що це були за люди? Це були люди, я вже казала, різних категорій, ось, власне, починається у нас Миколаївська область, да? І ось представлені їх маленькі портрети. Ірина Бабич, я бачила у вас, да, в заставці теж давала інтерв'ю. Так, власне, знайомі не з однією людиною. Не з однією людиною, так. Да. Демид Губський, очільник осередку «Свободи», Юрій Діденко, голова Миколаївської обласної організації Народного руху України. Ви вже звернули увагу, цей хлопчина жив разом зі мною в гуртожитку, я пам'ятаю, Олексій. Олексій Дем'янов, так. Він у нас учився, да, і цікаві спогади залишив, і він писав про те, що якщо я відчував себе просто, не просто, а до того патріотом України, да, студент, який вболіває за свою державу, то після цих подій я відчув, що треба країну просто рятувати. От у нього дуже змінились його погляди. Олег Гілякін, тренер-викладач греко-римської боротьби, член Народного руху України, людина, яка пройшла Київський майдан, він дуже довго був на Київському майдані, і там були певні події зі здоров'ям пов'язані, ушкодження. Але все рівно вистояв. Звісно. Він був, на жаль, звільнений з роботи після того, як почав брати участь в Майдані. Він сказав своєму директору, це в спогадах описано, слава Україні, закрив двері і поїхав на Київський майдан. Після того всього, ось Олександр Малицький, 44-го року народження, викладач, заступник голови Миколаївської обласної організації Народного руху України, так само разом зі студентами стояв на Майдані тощо. Ну і багато інших. Євгенія Матичук, лідер Демальянсу, да, на той момент. Крістіна Скляренко, теж студентка Чорноморського національного університету імені Петра Могили, Катя Стакаляс, ми вже про неї говорили, Антон Мироненко, електронщик, приватний підприємець, теж співкоординатор, Михайло Степнов, той, що член Миколаївського осередку «Свобода» та багато-багато інших. Ну, ось, власне, і завдяки цим спогадам ми змогли відновити хронологію подій. Зверніть, будь ласка, увагу, тобто, з чого все починалося. Тобто, розписаний тут, бачимо, майже кожен день, так? Майже кожен день, так. Да. Це дуже добре, що сталося таке опитування, тому що це все забувається, і ми відновили ці події майже кожного дня. Тобто ми бачимо, що майдани в регіонах
почалися на наступний день, одразу ж після того, як побили студентів в Києві. 22 листопада... Так, до речі, Миколаїв був одним із перших міст, так, який доєднався до один із перших, одразу на наступний день. Катерина згадує Стокаляс із Євгенією Матичук, що ми дуже довго вагалися, до 2 годин ночі на телефоні думали, чи виходити, чи не виходити, після того, як Мустафа Найєм закликав людей виходити на Майдан, тощо, і Київ вже вийшов. Ну, і каже, вже почали люди телефонувати і казати, давайте ж підтримувати, давайте виходити. Тому, ну і були, звісно, особливості Миколаївського Майдану, теж такі специфічні, коли... Які саме, можете зазначити? Почали наряджати, тут вони описують так звану «йолку» в лапках з побажаннями Януковича на той момент. Ну і багато чого іншого, також ходу влаштовували, коли стяг простягли великий, да, це було теж дуже яскраве таке. Ну і підтримували абсолютно всі події, які відбувалися в Києві, збирали кошти. Ось, ну і звісно, їздили групами до Києва для того, щоб підтримувати. А скажіть, будь ласка, чи кожен миколаївець може ознайомитися ось з цими матеріалами? По-перше, на даний момент, я так розумію, що ще в бібліотеках немає цих книг, тому що вони тільки-тільки вийшли в бібліотеках миколаївських. Кожен миколаївець може ознайомитись з цими книгами, зайшовши на сайт Інституту національної пам'яті. Ось. І на сайті вони дають посилання в електронному вигляді. Кожен миколаївець може не лише ознайомитись, а й людина, яка брала участь в тих подіях, вона може залишити свої спогади. І ці спогади, хочу ще наголосити на одному, на сьогоднішній день в Києві сформувався, по-перше, музей Майдану, ви знаєте, да, де зібрані усі речі, які пов'язані з тими подіями. І дуже важливо те, що відео, які ми зібрали, і фотоматеріали, і аудіоматеріали, вони на сьогоднішній день зібрані в архіві Майдану. Тобто усний архів сформований на основі усних спогадів для того, щоб будь-яка людина, іноземець, міг попрацювати з цими матеріалами і в електронному вигляді. Можливо, на даний момент ще не представлено, так я сказав, але деякі відео, деякі інтерв'ю вже представлені на сайті, абсолютно можна зайти і послухати, да, і залишити свої. Що ж, пані Олю, дякуємо за вашу працю, насправді, за допомогою ваших зусиль. Так, це дійсно стає невід'ємною частиною нашої історії. Це і так була невід'ємною частиною нашої історії. Тепер це все зафіксовано. Ми можемо побачити, завдяки яким людям все це відбувалося, за допомогою яких людей творилася ця революція, творилася зміна не тільки в режимі політичному, але й зміни в головах людей, що теж є дуже важливою частиною цих змін. Дякуємо, що завітали, дякуємо ще раз за вашу працю. Дякую щиро, друзі, дякую щиро, що підняли цю тему взагалі.